22 026 випадків коронавірусу зафіксували минулої доби в Україні. Ушпиталили 2322 людини, 78 померло. Одужали 4346. Найбільше випадків на Львівщині, Хмельниччині та Житомирщині. Епідемічна ситуація в регіонах – нашому огляді. Втретє, червона Рівненщина б'є рекорди за приростом інфікованих коронавірусом. У лікарнях майже 1000 недужих. Відтак, профільні медзаклади заповнені майже наполовину. Тим часом темпи вакцинації уповільнились. Медики невтомно переконують імунізуватися. Вакциновані повинні дотримуватися усіх протирозвіжних правил, які діють під час епідемії, під час пандемії. Проте вони мають доступ до перебування у організованих колективах, відвідувати робочі місця. З минулого четверга в області діють суворі обмеження. Відвідувати громадські заклади можна лише власникам зелених ковід-сертифікатів або негативного тесту. Люди бувають різні, стикалися, що люди просто відмовляються пред'являти, але ми до того готові, ми підготувалися, ми повидягали всі статті, які можливі, всі постанови Кабінету міністрів. Близьке до червоної зони Закарпаття. За останній тиждень кількість інфікованих подвоїлася. При цьому дітей серед недужих побільшало в п'ятеро. Попри це, щепитися закарпатці не поспішають. По 2 дози вакцини має лише кожен четвертий житель регіону. Ризикувати просто неможливо. Зайти в цю хвилю епідемії без вакцинації – це безумство. На Прикарпатті розгорнули понад 3500 ковідних ліжок, поза як омікрон дуже заразний. Інфекціоністи зауважують, хвороба змінює свою клінічну картину. Додає нам ще якісь часткову втрату слуху може бути в окремих випадках. Це може вражати і центральну нервову систему. Більш ніж удвічі зросла кількість інфікувань на Дніпропетровщині. Чверть госпітальних ліжок із киснем уже зайняті. Дельта більше вражала легені. Ми бачили, що заразність не дуже висока на рівні сезонного грипу. В омікрона дуже велика заразність. Щодня додається близько 1500 хворих на Харківщині. При цьому добова смертність через корону не перевищує десятка. Ще восени при такому ж рівні інфікувань помирало у 2-3 рази більше людей, кажуть у лабцентрі. У нас немає зростання кількості смертей. Летальність невелика. Ми сподіваємося, що все ж таки ця хвиля по своїм наслідкам буде менше втратами. Омікрон воліє лишатися у верхніх дихальних шляхах і рідко опускається у легені. Тож є надія, що найближчим часом люди хворітимуть на цей штам вірусу так само легко, як на звичайні ГРВІ. Та вакцинація допоможе пройти хворобу у рази легше, наголошують лікарі. Марина Мазурак, факти ICTV.